економічного розвитку Павло Володимирович Матвієнко. Добрий день, шановні працівники Промісбанку. Я хочу долучитися до привітання з такою визначною міжнародною винагородою. Вона дійсно заслужена. Дійсно, Промінезбанк реальними справами, реальними діями зміцнює нашу економіку, працює над удосконаленням та розширенням спектру послуг, які надаються клієнтам. І все це є надзвичайно важливо для підтримки на іміджу нашої держави. Тому це те визнання, яке дає нам право казати, що дійсно Україна має великі перспективи. Це той прикладок, на який мусять рівнятися і інші банки, і підприємці, і прості громадяни. Тож, із святом вас, і нових вам звершень! Дозвольте.